Що нас очікує у другому сезоні супергіпершоу Маска на телеканалі Україна? А я нагадую, що ви зараз на Ютуб каналі Оксана Гетьман-Телеклуб, де ми розбираємо анонси телепередач, а також ви можете подивитись різні огляди. А зараз ми поговоримо безпосередньо про другий сезон шоу Маска. Ведучий у нас залишився незмінним. Це Володимир Остапчук. Серед зіркових детективів ми можемо побачити, як її називають неймовірна НК. Хоча для мене вона назавжди залишиться Настією Кам'янських. Анонс нового сезону нам представлено у вигляді вокзалу, а вірніше аеропорту. Ніби зірки прилітають на це шоу. І в чемодані ми можемо побачити ще одного зіркового детектива, який залишився незмінним. Це це Дзідзьо. Також у другому сезоні з нами буде королева Полякова і Олег Виник. А от Данилка ми можемо навіть і не побачити, тому що його не показали в Анонсі. А можливо, він буде одним із масок. Серед масок у нас і чорно-білий тигр, і золота птиця. Невже цього разу це знову злата огнівіч? Треба, не треба, вона усюди. Як не дивно на моєму каналі теж, адже я люблю огляди не тільки на шоу маска, але й на шоу Холостячка. Буде також такий шестикрилий ангел, пікова дама, але чомусь червоного кольору, і багато інших. А ви мені напишіть, яка маска вам подобається більше за все. А також підписуйтесь на мій канал.